Анатолій Полосков 12 серпня провів робочу нараду із директорами шкіл Берегівського району. Головне питання, яке обговорювали – готовність шкіл до нового навчального року в умовах пандемії та прогнозованого сплеску нового штаму коронавірусу «Дельта». Особливу небезпеку цієї «Дельти», нового штаму, якби у нас під час загострень восени, навесні, коли була червона зона, була б «Дельта», а не старий штам, то кількість смертей була б в рази більше. На Берегівщині процес вакцинації відбувається чи не найкраще. Та й тут вистачає нещеплених освітян. Ми з наступного тижня починаємо виїжджати в кожну школу, де є бажаючі вакцинуватися. Вам не треба буде сідати на маршрутку. Вам треба буде тільки сказати, що я хочу. Можете запросити з собою своїх близьких, своїх сусідів, тільки записатися. І вакцина буде на вибір будь-яка з чотирьох, яка є на сьогоднішній день в Україні і в Закарпатті. Анатолій Полосков каже, саме директори шкіл мають показати приклад працівникам освітніх закладів. Навіть якщо ви зараз мене почули і зрозуміли ситуацію, інакше і ви будете переконувати ваших колег, то вам, звичайно, перше питання, яке буде, а ти вакцинувався? Тож, ну і на цьому розмова буде закрита. Тому я сподіваюся, що директор буде першим, якщо він дотепер не вакцинований, а за ним всі інші. Освітяни кажуть, розуміють усю важливість вакцинації в умовах пандемії і сподіваються, що і вчителі, і директори, і адміністрація закладів освіти візьмуть цю ситуацію під особистий контроль. Наприклад, наша школа невеличка, у нас лише 120 учнів і 17 учителів. Із них вже вакцинувалося 8. Я вважаю, що ця цифра непогана, тобто 20% ми вже маємо. У тому числі я вакцинувалася теж, вакциную Pfizer, все добре, бачите, жива, здорова. І рекомендую вакцинуватися всім, не лише вчителям, а й, звичайно, техперсоналу, який працює на території школи. Думаю, всі віднесуться з розумінням, і це було дуже важливо, що нас сьогодні зібрали і проінформували, і думаємо, що все буде гаразд.